У Подільській громаді в стінах гімназії імені Дмитра Конокенка відбувся перший етап всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура». До цих змагань долучились усі заклади освіти Подільської громади. Виховання у молодого покоління українців справжнього патріотизму – це складна та багатогранна справа сьогодення кожного педагога. Гра «Сокіл Джура» – це не просто гра, це комплексна складова, яка виховує в дітях військово-патріотичний дух. Заступниця Подільського міського голови Людмила Задорожна нагадала присутнім про те, що усі вони – нащадки славних козаків. Всі ми з вами – нащадки волелюбних козаків. Генетично дуже сильна, незламна, нескорена нація. І ви всі, наша молодь, є цим підтвердженням. Адже за вами велике майбутнє нашої України. І воно 100% буде. Адже завдяки нашим незламним, нескореним військовим, Збройним силам України сьогодні ми маємо з вами змогу проводити цю необхідну сьогоденні патріотичну гру. Підтримала настрій присутніх учениця ліцею номер 4 Діана Матвієнко. Військово-патріотичної гри «Сокіл Джура» передбачає проведення низки конкурсів і спортивних змагань. Цього разу рої закладів освіти взяли участь у трьох конкурсах. Першим був творчий конкурс «Ватра» на тему «Слава героям». Наступними були конкурс «Відун» на знання історії України та «Рятівник» на перевірку рівня теоретичних та практичних знань з медицини. Усі результати юним джурам будуть повідомлені на наступних іграх змагань. Ольга Ситник, Олексій Мягі, телекомпанія «КЕТ».